Чому громадянська війна в Росії неминуча? Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время. Ще з літа в Росії розпочалось формування іменних батальйонів та рот. Оскільки їх набирають із земляків, а забезпеченням відає місцева влада, згодом ветерани цих формувань можуть скласти кістяк так званих губернаторських гвардій або доморощених фрайкорів. Це не означає, що так звана армія Магаданщини піде походом проти Омщини, бо навряд чи розпад Росії буде відбуватись за регіональними кордонами. Скоріше навпаки, після падіння Путіна оформляться мінімум дві, а може й більше сил, які претендуватимуть на владу по всій країні. А приватні компанії та регіональні підрозділи стануть шальками, кинутими на терези одного великого конфлікту. Все це Росія вже проходила неодноразово після падіння імперії. У 1610-му, у 1917-му та з 89-го по 93-й роки минулого століття. Але буде і велика відмінність з останнім випадком. Тоді, як ви пригадуєте, громадянська війна відбувалась місяць і лише у Москві, а потім почалось придушення Чечні, яке дозволило консолідувати решту країни. За широкої західної допомоги Росії вдалося втриматись. Цього разу глибина падіння буде не меншою, а от ставлення Заходу геть іншим. Тепер Росію вже ніхто не буде рятувати. Щойно Сполучені Штати та західні країни поставлять під контроль ядерну зброю Росії, на росіян та їхні проблеми просто махнуть рукою. Нова російська влада не буде обрана на вільних відкритих виборах. Вона викується в горнилі громадянської війни. І більш ніж ймовірно, що Росія назавжди втратить Північний Кавказ та Південний Сибір, а то й Поволжя. Такою буде ціна загибелі імперії та чергової громадянської війни. Але ніхто, крім росіян та їхнього біснуватого фюрера, у цьому не винний. На самом деле у россиян нет возможности как-то реагировать. Ну, то есть каждый из россиян имеет чувства, имеет, так сказать, какие-то ощущения и может отреагировать у себя дома. Но возможности как-то проявить эту реакцию политически значимо, такой возможности нет. Вообще, на самом деле, в России, в исторической России, если брать широко, то не было ни одного случая на протяжении длительного периода, там, начиная с Московского царства, когда власть, например, менялась бы на выборах. Поэтому ну, вот такого примера вы не можете привести, ни одного. И Советский Союз, и до Советского Союза, и постсоветская Россия, не было ни одного случая, когда власть менялась бы на выборах. Поэтому, в общем-то, особенно переживать Путину по поводу поражения не надо. Ему надо переживать только по поводу того, что как к этому отнесется ко всему силовые структуры. Вот силовые структуры – это важно. И какая-то, то есть поссориться с собственной армией, вот здесь есть проблема, вот здесь есть угроза. И это, и такая возможность существует. То есть мой следующий вопрос должен был быть таким, но я подвяжу его к этому, на который вы уже ответили. Что для Путина самое ценное? Деньги, слава, власть или жизнь? За что он будет биться до конца? Жизнь, да? И вот это ну, то, что вы на говорили... Самом деле, извините, я просто еще одну фразу. Дело в том, что для него жизнь и власть – это одно и то же. Угу. То есть, потеряв власть, он теряет жизнь. Поэтому, конечно, в конечном итоге жизнь, безусловно, но власть и жизнь – это одно и то же. То есть здесь нет зазора никакого между этими двумя понятиями. Как только он теряет власть, он тут же теряет жизнь. Сразу же. Никакие санкции не обрушат быстро, ну так быстро, как нам бы хотелось, не обрушат экономический механизм российский. Россия по-прежнему может производить смертоносное оружие, Россия по-прежнему может производить убийства в большом количестве, и санкции это прекратить не могут. А вот политический процесс, то есть имеется в виду, так сказать, некоторая проблема в самих вооруженных силах, которым, в общем-то, вполне может в ближайшее время надоесть умирать, причем абсолютно бессмысленно, причем, так сказать, будучи руководимым абсолютно бездарным руководством, причем все это понимают, и полный идиотизм Путина и Шойгу в качестве руководителей военной операции, войной, он достаточно очевиден.
Вот вы сейчас показываете, насколько я понимаю, Путина в этом самом командном центре, где он с умным видом сидел и пытался изображать из себя главнокомандующего. Наговорил кучу глупостей, так же, как и на расширенном заседании военной коллегии. Значит, Министерство обороны. То есть это был просто фейерверк глупости, которые говорил и Путин, и Шойгу. И, в общем, это все понимают. И все понимают, что количество жертв прямо пропорционально бездарности военного руководства. Я думаю, что Генштаб, который изначально был против этой войны, уже вырастил такой здоровенный зуб против Путина. А количество людей, которые сейчас, значит, умирают и ложатся в украинский чернозем среди российских военнослужащих, уже переваливает 100 тысяч. И, в общем, это тоже, так сказать, порождает недовольство в армии. Я думаю, что вот этот вот украинский синдром, который, ну, подобно германскому синдрому, когда российские солдаты, русские солдаты вылезли из окопов Первой мировой войны, вылезли и устроили Октябрьский переворот в том числе. Я думаю, что это мы в какой-то степени увидим и в России сегодняшней. Люди, які не пройшли переосмислення злом, моральне переосмислення, вони краще розуміють російську логіку, не тому, що вони чогось не знають. Всі все знають, повірте мені. Питання незнання, питання моральних категорій, воно у людей різне. І це досить важливий момент. Так що, коли кажуть, ви мене запитуєте, чи вдавалося вам переконувати когось прихильників Путіна, я нікого ніколи не переконую. Я взагалі вважаю, що переконати людину неможливо. Що це не питання доступності чи недоступності інформації, а це питання морального імперативу. Якщо у людини інший моральний імператив, ніж у мене, я нічого ніколи їй не поясню. Я можу її примусити, її робити вигляд, що у неї спільний зі мною моральний імператив. Коли вона буде вважати, що це їй вигідно з кар'єрної точки зору. І так було в 90-ті роки минулого століття, коли величезна кількість моїх колег в Росії були величезними демократами. А як тільки виявилося, що бути демократом непопулярно і не потрібно, і не приносить кар'єрних дивідендів, вони повернулися до своїх справжніх поглядів. І є в цих справжніх поглядах набагато більш успішними, ніж тоді, коли вони робили вигляд, що вони демократ. Володимир Соловйов, скажімо, Дмитро Кисельов. Таких прикладів можна навести безліч. Чи вірити в те, що Росія може компенсувати українцям збитки, спричинені війною? Чи погодяться на це росіяни? Ні, не вірю. Більше того, я думаю, що Росія буде вимагати у України збитків, які нанесені їй війною. Коли Україна буде виступати з вимогою репарації, вона буде отримувати величезні суми від самої Росії. Для того, щоб Росія на щось погодилася, Росії потрібно реально перемогти. Тобто українські війська мають бути в Москві, як колись війська союзників в Берліні. Якщо цього не відбудеться, не буде ніяких репарацій. А буде намагання захиститися від ракетних ударів Росії, навіть в ситуації повного звільнення нашої території. Тому що ніхто не відповів на просте питання. Ми звільнили нашу територію. А потім масований ракетний удар, до якого Росія готувалася, накриває наші міста, знищує нашу критичну інфраструктуру, просто знищують ще Херсон, Донецьк, Луганськ, Ялту і Симферополь. Вони теж горять. Що ми можемо цьому протипоставити, окрім системи протиповітряної оборони? Люди, які думають, що війна закінчиться звільненням території, не усвідомлюють, що ми у довготривалому конфлікті з країною, яка не збирається визнавати наш суверенітет. Питання не в репараціях, питання в тому, наскільки швидко нам вдасться вступити до НАТО. Чи отримати такі гарантії безпеки, які переконають Росію, що напад на нас – це війна з ядерною державою, іншою. Поки що такі гарантії не проглядаються навіть у віддаленій перспективі, але це не означає, що за них не потрібно боротися. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.